Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ну а з нами на зв'язку, як завжди, традиційно в понеділях Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пане Володимире, у нас же, знаєте, склалася така добра традиція підсумовувати цей такий політичний тиждень. Подій було не те, щоб багато, але одна така велика і важлива, довкола якої точилися різні чутки, різні народні депутати колишні і навіть діючі посилалися на свої джерела. Я говорю про відставку, ймовірну нібито відставку пана Залужного. Я говорю про те, що казала, про те, що, можливо, на ставці навіть будуть розглядати його відставку. І так само було багато публікацій і в засобах масової інформації зарубіжних про ймовірну відставку Залужного. Вони висловлювали свою думку і, мовляв, в Сполучених Штатах прийняли просто цю інформацію до відома, що планував зробити нібито президент України з генералом Залужним. Ось вийшла ще чергова стаття. Оглядач Марк Галеотті для Sunday Times написав статтю під назвою «Війна в Україні змінилася, і Зеленський має переосмислити себе». І одна із ключових таких тез, те, що ця от суперечка президента Зеленського з генералом Залужним вказує на те, що є певна така некомфортна політична обстановка, в якій перебуває сам президент. І, як пише Марк Галеотті, актор-комік вже перетворив себе спочатку на політика, вигравши вибори, потім, коли війна почалася, перетворив себе на військового лідера, а тепер, зіткнувшись із більш тонкими проблемами, він має знайти спосіб і адаптуватися знову. Пане Володимире, от хто тут зараз буде адаптовуватися і кому зараз потрібна ця адаптація? Взагалі, ось ця історія з Залужним, на що вона нам вказує? Ну, по-перше, одне важливе зауваження. На мій погляд, все ж таки головна, найбільш важлива подія тижня з точки зору державних інтересів – це рішення Європейської Ради про виділення Україні 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Оце подія, тому що вона для нас критично значуща і в економічному, і в політичному сенсі, і в контексті нашої європейської інтеграції, і з точки зору демонстрації і українцям, і Кремлю, що Захід зберігає підтримку України. От тому це, на мій погляд, головна. Я так, наскільки я розумію, не тільки я так вважаю, і дипломати, серйозні політики. З точки зору... Пане Володимире, я тут лише зазначу, що тут, знаєте, теж справді наші дипломати працювали над цим, але тут ще й подіяв тиск на Орбана. Ми на нього подіяти, на жаль, напряму не могли. Дивіться, які ми робимо. Слухайте, да, безумовно, тут вирішальну роль зіграли європейські політики. Я кажу про подію. А не про те, чому, як це відбулося. Вирішальну роль відіграли європейські політики, але ми теж не були осторонь і не пасивно чекали. Я нагадаю про зустріч в Ужгороді, яка була з міністром закордонних справ Угорщини, Сіярта, там зустрічали з ними наш міністр закордонних справ Кулеба і очільник офісу президента Андрій Єрмак. Так що певну роль, не вирішальну, але певну роль ця зустріч теж відіграла. Тут, я ж кажу, стратегічне значення цього рішення. Щодо події, яка не відбулася, але стала найбільш резонансною і отримала таке, ну, набула такої певної скандальності. І це, в принципі, нібито не новина вже для нас. І минулого року вже були чутки про можливу відставку Залужного. Зараз, я думаю, що дійсно подія була на межі, вона могла відбутися, але не відбулася. І якраз це свідчить про те, що, ну, може бути і третя спроба. Ну, я не знаю, чи була перша, і чи от те, що не відбулося 29 січня, як це рахувати? Друга, перша спроба. Думаю, продовження буде. Угу. Що, розумієте, склалася дуже специфічна ситуація. Коли, по суті, якщо раніше було два найбільш популярних державних діяча з найбільшим рівнем суспільної підтримки – Зеленський і Залужний. Зараз почала складатися ситуація, ну, не до владдя, але наявності двох центрів впливу.
От політичний центр впливу, президент Зеленський, і військовий центр впливу. Крім того, от правильно Гліоця написав, ситуація помінялася. Війні вже більше року, ну, фактично, немає суттєвих змін. Війна так вкотилася і перейшла в фазу позиційної війни. Як би нам це не подобалося, як би ми це не сприймали, але, ну, на жаль, от це констатація факту. І саме це теж, я думаю, підштовхувало Зеленського до певних кадрових змін, незадоволення ситуацією на фронті. Інша річ – і отут от головне протиріччя, яке, я думаю, зупинило і самого Зеленського, і Офіс Президента. Да, є бажання поміняти керівника Збройних сил України для того, щоб подолати і емоційний, психологічний дискомфорт, щоб, можливо, спробувати оновити через нового командуючого Збройними силами ситуацію на фронті, застосувати, можливо, якусь нову стратегію, хоча її важко застосувати в нинішніх умовах, але бажання такі можуть бути. Проте очевидні негативні політичні наслідки і ризики відставки Залужного, і думаю, саме це зупинило від цього рішення. Плюс, ну, як, зокрема, і деякі західні ЗМІ повідомляли, і думаю, що це дуже близько до істини, на даний момент не вирішено питання, хто буде замість Залужного. Потенційні кандидати є, але, схоже, вони поки не дали згоди на це. І тому я ще от 29 січня, коли це відбувалося, написав, що все це мені нагадує історію з відставкою Резнікова, яка тривала з першої спроби наприкінці січня минулого року і аж до вересня. Ну, поки не знайшли прийнятного кандидата, який дав згоду, який відповідав вимогам цієї посади. Ну, от тоді ця епопея завершилась. Скільки буде тривати епопея з Залужним, сказати важко. Але думаю, що через певний час, скоріше за все, ну, це рішення відбудеться, ну, в залежності від тих чи інших обставин. Пане Володимире, ну, там, якщо ми беремо ситуацію з Резніковим, там же ж його йшли на фоні ось цих корупційних скандалів. А тут, стосовно Залужного, другий раз, коли вийшла ця інформація, здійнялося таке, ну, принаймні, по моїй фейсбук-стрічці здійнялося обурення, і люди були невдоволені і переживали справді, що за Залужного звільнять. Я розумію, що певна підготовка, напевно, таки йде до його звільнення, ну, тому що не можемо говорити звільнить, і ніхто нікого не звільнить. Звичайно, що це логічно закінчиться зміщенням пана генерала з посади, але тим не менше, може бути переведення на іншу посаду. Переведення, якщо він власне цього захоче кудись переведеться. Так, але, ну, знову ж таки, Резніков – це корупційні скандали, а за Залужним стоїть, от як, ну, як ви сказали, от дві важливі фігури в Україні – це Зеленський. Я сказав, яка головна причина. Те, що у Залужного є величезний суспільний авторитет. Авторитет в армії – це якраз те, що зупиняє. Соціальні мережі читають і вовсі президента, де їм не треба читати соціальні мережі, вони знають соціологію, вони знають, ну, реальне ставлення до Залужного, тому їм додаткових аргументів щодо потенційних ризиків наводити не треба, вони самі це розуміють. Але от дві причини, які поєдналися, ну, насправді їх трохи більше, мабуть, але от дві головні причини. Перше, я про неї вже сказав, незадоволення президента Зеленського ситуацію на фронті. Ситуація не змінюється. Вона не покращується, певною мірою, на превеликий жаль, вона навіть погіршується. Особливо за останні місяці. Причина, безумовно, не в Залужному, як такому, не в прізвищі командуючого Збройними силами, а в нестачі боєприпасів, особливо артилерійських снарядів, в широкому сенсі нестачі деяких видів зброї, нестачі бійців на фронті – це теж проблема. Але, тим не менше, от, незадоволення президента є. Деякі джерела стверджують, що він чекає від Залужного пропозиції, якихось конкретних планів дій, як поліпшити ситуацію на фронті. Замість цього з'явилася колонка в CNN,
Я так припускаю, хоча це вона була написана до, з'явилася після 29 січня, але я так припускаю, що ну, вона не, ну, скажімо так, не пом'якшила ставлення до Залужного, а скоріше, можливо, і посилила критику, тому що Зеленський чекає пропозицію у себе на столі, а не в публікації CNN. Тому що є ієрархія. Верховний головнокомандувач і його підлеглий, командуючий Збройними силами України. І оце перша причина. Зеленський, ну, скажімо так, не бачить якихось позитивних змін, яких він чекає, зокрема, від Залужного. Тому почав задумуватись над тим, ну, а хто міг бути замість Залужного? Чи не призведе це до, скажімо так, не стане це імпульсом до пожвавлення в позитивну сторону військової ситуації для України? Друге, безумовно, це посилення за останні місяці, хоча тенденція почалася раніше, посилення дискусій, обговорень, особливо в колах близьких Залужному і серед симпатиків Залужного, обговорення того, що Залужний – наступний президент. І це, безумовно, дратує, не просто викликає незадоволення, а дратує і самого Зеленського, і його оточення. І от разом ці дві причини, я думаю, і створили таку вибухову емоційну масу, вибуховий емоційний імпульс, який, можливо, і підштовхував Зеленського до цього рішення. Але от знов така, він хоче це зробити. І в той же час розуміє, що ну, це занадто ризиковна, занадто проблема, тому вагається. Або от поки що, можливо, його затримує відсутність і прийнятного кандидата на цю посаду, і кандидат, який би вже погодився на цю посаду. А кандидат не погоджується, можливо, тому що розуміє. Ну, його призначать, а він зіткнеться з критикою. Суспільну критику, критику серед військових, буде, можливо, для декого об'єктом обструкції. Нікому не хочеться бути в такої ролі. А ситуація військова навряд покращиться. Знов-таки вона залежить не від прізвища командуючого, а від рівня допомоги з боку наших партнерів. А з цим, на жаль, є проблеми, і вони ще... Ну, я думаю, що тривалий час будуть. Ось, пане Володимире, знову ж таки, коли ми говоримо, ну, от згадуючи колонку в CNN пана генерала, він же ж там написав, що треба воювати зараз, вчитися воювати з тим, що є. А ось, власне, мобілізація і забезпечення боєприпасами, це ж відповідальність все ж таки політичного керівництва, не військового. Щодо мобілізації, ви помиляєтесь. Мобілізація – це пряма функція Збройних сил України. Uh-huh. Тому що ТЦК – це складова ієрархія Сухопутних сил України і Збройних сил України. Військові цим займаються. І інша річ. Для того, щоб мобілізація відбувалася ефективно, зокрема, от треба покращити законодавчо, закон про мобілізацію. Треба, ну, скажімо так, працювати разом і військовому, і політичному керівництву. Тоді і буде... депутатам прийняти врешті-решт закон про мобілізацію, який складається. Це я і маю на увазі. Я кажу, потрібне і законодавче забезпечення, тому що ну, мобілізація провалилася. Хоча і Валерій Федорович сказав, що там колишні воєнкоми, вони в цьому не винні, навпаки, от вони були досвідчені, але поміняли на інших, а вони не готові, не мають досвіду. Але чому поміняли? Тому що масштабна корупція. Це одна причина, а друга причина – мобілізація провалилася ще в 2022 році, зокрема за тих старих воєнкомів. На жаль, проблема не була вирішена і самим військовим керівництвом. Да, тому тут є проблема з обох боків. От я принциповий противник перекидання відповідальності і за стан мобілізації, і за просування закону про мобілізацію. Коли кажуть, це тільки президент має займатися, інші кажуть у президента, кажуть, що ні, тільки військові мають цим займатися. Ні, спільно треба займатися, спільно. Тільки тоді це буде працювати і тоді ефективність буде зростати. Але я кажу про інше, про контекст. Тому що, от, до речі, от в цій колонці те, що чому я побоююсь, що вона ну, не сприятиме поліпшенню стосунків між Зеленським і Залужним, тому що там є по деяких позиціях така непряма, опосередкована, але критика на адресу політичного керівництва. Я не оцінюю, наскільки вона є обґрунтованою, але критика є критика. І знов-таки вона може
посилювати ту критичну емоцію, ті протиріччя, які так вже існують. Так що от така складна і суперечлива ситуація. І саме тому я тут скоріше скептик і песиміст, ну, в перспективах подальшого розвитку ситуації. Скоріше за все, через певний час кадрове рішення відбудеться. Але його, я думаю, намагаються пом'якшити, певною мірою нейтралізувати або мінімізувати негативні наслідки. Тому от запропонували той сценарій, від якого Залужний відмовився, тобто переведення на іншу посаду. До речі, от про Полонко, там є ідея, в принципі, на мій погляд, достатньо конструктивна, хоча насправді стаття не матиме такого резонансу, ну, якщо не контекст в зв'язку з звільненням, ну, як було статтею в The Economist. От та стаття була дуже змістовна, проривна, і вона, на мій погляд, відіграла дуже важливу політичну роль, хоча і викликала теж от протиріччя між Зеленським і Залужним, посилені протиріч. А от нинішня стаття, ну, вона скоріше констатує факти, які і так всі знають насправді. Але тим не менш, от там є ідея про те, що от треба, ну, скажімо так, максимально зараз концентрувати зусилля на розвитку військово-промислового виробництва. Цим, в принципі, займаються вже. І позитивні тенденції є і по дронах, і по деяких інших напрямах. Але, знаєте, от у мене є така підозра, що, знаєте, як за давнім правилом, ще з радянських часів, ініціатива наказуємо. Да. Ти пропонуєш, ну, от можуть призначити на якусь там посаду, яка буде пов'язана з виробництвом, військово-промисловим виробництвом, хоча це не фах Залужного, безумовно, але він може бути таким координатором. Якщо погодиться, в чому я безумовно сумніваюся. Ну, от, власне, будемо стежити за тим, що буде далі відбуватися, тому що, ну, справді, знаєте, з кожним днем все більше і більше наростають ось цей градус емоцій і така справді... Я зараз трохи такий... менше, до речі. Так, а, менше. Власне, через цю колонку, тому що ми чули президента, зараз почули аргументи Залужного в цій колонці CNN. Ну, будемо стежити. Я, пане Володимире, хочу ось, власне, ще про що запитати. Коли ми говоримо про Збройні Сили України, говоримо про боротьбу з корупцією і згадуємо, знову ж таки, важливу подію – це виділення, перепрошую, Євросоюзом 50 мільярдів євро, там же ж нам їх не просто так дають, там їх нам також дають за певними умовами, там вони поділені, і ми маємо, тобто ми виконали певний крок, тоді ми отримуємо гроші. От тут питання... Так, така ситуація вже працює. Я нагадаю вам про листа з боку Сполучених Штатів і наших донорів ще восени минулого року. Нічого принципово нового немає. Так, нічого немає принципового, тільки у нас реформи йдуть надто довго. Ми, власне, про реформи, про якісь зміни, про боротьбу корупцію говоримо ще з початку війни, з 2014 року, коли нам почали допомагати міжнародні партнери. А що зараз от з цим у нас відбувається? Ось ці затримання голосні, ось ці суди, вони десь вкладаються в ці реформи і підтримують? Воно пов'язане чи ні? Давайте, це окрема тема. Я боюсь, що за декілька хвилин ми не зможемо так змістовно це окреслити. Я нагадаю, що по реформах якраз Євросоюз позитивно оцінив ту роботу, яка була за останні півтора року. Саме тому було рішення про початок переговорів з Україною про наш вступ до ЄС. І це стосувалося і антикорупційних реформ, там багато чого зроблено, і по судовій реформі, ну і по деяких інших питаннях. Тут є позитивні тенденції. Я вам скажу відверто, що мене непокоїть. Крім ситуації з бізнесом, ну, ситуація там критична. Я, до речі, можу вам сказати за особистими спостереженнями, тому що от в ефірах із вами, з деякими вашими колегами на радіо НВ, постійно була тема Татарова. От мені здається, що... ну, ця тема зараз по Татарову, зокрема, вона посилилась. До речі, є чутки про реорганізацію, про реформи, це теж, про реорганізацію уряду, що може відбутися найближчим часом. Не знаю, відбудеться чи ні, тому що розмови про це йдуть ще з літа 2022 року, але кажуть, що, в принципі, це планується. І це може відбутися найближчі тижні, хоча точно ще невідомо. Хто знає, може з цим буде пов'язане і вирішення питання Залужного. Я це теж не виключаю. Але от можу підтвердити, з боку наших міжнародних партнерів є серйозні зауваження і претензії по людям,
людях, які курують силовим правоохоронним блоком, і це стосується стосунків, зокрема, з бізнесом, ну які просто перейшли в критичну фазу. Тому от тут я не виключаю, що можуть бути і кадрові рішення. А от те, що стосується, наприклад, антикорупційної реформи, ну я вам скажу відверто. У мене зараз, от я бачу активізацію НАБУ і САП. В принципі, достатньо активізувалася минулого року на ЗК. Є рухи там, от, зокрема, по електронному декларуванню, які відбулися минулого року. Тут є дуже серйозні помітні тенденції. Але от дивіться, що у нас зараз з справою Князєва декілька раз зменшили заставу. Далеко просто так не випустили, якщо чесно. Да, нагадаю. Перше, найбільш резонансні справи НАБУ, ще минулого керівництва НАБУ, вироків досі немає. Справи почалися в 17-му році, іноді деякі раніше. Да, вироків і досі немає. В суді, в антикорупційному вже суді, вже скільки там, 5 чи 6 років. Це ненормальна абсолютно ситуація. От де я бачу зараз таку корку, таку пробку, яка зараз заважає. І плюс законодавчі проблеми пов'язані не тільки з там правками, чи як їх називають, Лазовського, да. Да, Лозового, так. Правки Лозового, да. А також і проблеми, ну, більш широкому сенсі, з кримінально, більш широкому контексті, з кримінально-процесуальним кодексом Портнова ще. Тому що вони, врешті-решт, створюють проблеми саме от на фінішній прямі в судах. І адвокати тих, кого підозрюють в корупції, вони цим користуються. Так що от над цим зараз треба зосередити зусилля, а не просто про абстракт реформи. Я дуже, до речі, радий, що зараз от ключова лінія в наших стосунках з західними партнерами, ну, крім допомоги Україні, війні проти Росії, це європейська інтеграція. Оце будуть ті шори, ті стимули, які будуть нас постійно підштовхувати шляхом реформ. До речі, як це було, між іншим, після 2014 року. Антикорупційна реформа не відбулася б у нас, якщо б нам не продемонстрували безвіз, як морковку, да, і долали величезний спротив, зокрема, і з боку майданних партій, які не хотіли голосувати за антикорупційну реформу. Нагадаю, звернення, це вже було потім, в Конституційний суд, щоб скасували норму про незаконне збагачення, це звернення підписали як представники ОПЗЖ, так і представники майданних партій, нібито реформаторських, блокували тоді прогресивний, як здавалося, закон про антикорупційний суд. 2 роки була боротьба за те, щоб його просунути. Так що в цьому сенсі у нас мало що змінилося. І тому постійно треба підштовхувати процес реформ як зсередини, з боку громадянського суспільства, так і з боку наших міжнародних партнерів. І зараз цей стимул, я думаю, буде працювати найбільш потужно. Ну, якщо ви вже згадали, знаєте, от майданні партії, які вставляли десь палки в колеса, то згадуючи правки Лозового, то і деякі народні депутати від «Слуг народу» не хочуть їх відміняти і все рівно їх залишають. Так, ну, не тільки, звичайно, не тільки, але тут ми говоримо, так, якщо ми говоримо про партію президента. Ви сказали про ймовірну реформацію у уряду, переформацію, як, що це має відбутися? Реорганізацію, так. Це ми отримаємо нових міністрів? Цілком ймовірно. Ну, тобто, я не можу не пожартувати, у світлі вчорашнього Євробачення Федоров за вчорашнє голосування може відповісти, так? Чи, ну, кого торкнеться? Я скажу так. Ну, якщо ви запитали, да. Да, може бути зменшення кількості міністерств і відомств. І, відповідно, да, можуть бути і кадрові перестановки, кадрові зміни. Тема заміни прем'єр-міністра. До речі, Шмигаль нещодавно у нас став рекордсменом. Він з'явився, до речі, так. Випередив Азарова за терміном безперервного перебування на посаді прем'єр-міністра. Ще трохи, місяць. Якщо протримається ще місяць, то 4 березня 4 роки. Це взагалі буде ювілей такий для нього. У нас ніхто, ніколи, жоден з прем'єр-міністрів не був на посаді 4 роки, тим більше безперервно. Ну, це так, до слова. Mm-hmm. Федоров один з кандидатів потенційних, але, ну, думаю, що не тільки проблема з Євробаченням, ну, і з Дії. Там вже з Дії була проблема. Там Укрспецзв'язок.
От те, що сталося минулого року з Укрспецзв'язком, це може завадити. Да. Ну, а з іншого боку, слухайте, да, є претензії, є певне незадоволення там відсутністю достатньої ініціативи з боку Шмигаля, але він дуже комфортний, дуже зручний, він ідеальний виконавець, він ідеально вписується в нинішній політичний режим, де політичним, уряд, де, політичним урядом є Офіс Президента. А Кабмін майже в буквальному сенсі виконавча влада. Вона виконує те, що вирішується в офісі президента. Тому, да, є претензії до Шмигаля, але з іншого боку він, в принципі, більш-менш задовольняє. Пане Володимире, у нас час, скажіть, якщо це буде таки, то от ви сказали, найближчими тижнями це може відбутися? Ну, джерела кажуть, що може відбутися, а може і ні. Тому що я ж кажу, ідея, якраз Федоров, до речі, займався підготовкою цих пропозицій, ідея ще з літа 22-го року. Але кажуть, добре, що зараз це може бути, зокрема, це може торкнутися і Офісу Президента. Цікаво. Ну, і хотілося б все ж таки почути це прізвище Татаров. Пане Володимир, дякую вам. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз слухаємо новини, інформаційна пауза, після чого повертаємось. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.